Площа театральна. Миколайчики разом із дітьми йдуть хороводом навколо міської ялинки. Співають пісні про Миколая. Після танцю учасники параду роздають цукерки перехожим. З 1993 року в Ужгороді почали ходити миколайчики, і безпосередньо спочатку парад маленьких миколайчиків перетворився у парад із великими миколаями. А в цьому році це вже 11-й великий і 25-й з маленькими дітками. Після цього миколайчики йдуть до дитячої лікарні, де маленьким пацієнтам роздають пакунки із солодощами. Це була несподіванка для нас. Як настрій зараз? Я бачу, що від малого піднявся настрій. Зараз ми піднялися в Ужгородську лікарню. Тут дуже багато дітей зараз, на жаль, лікується. І кожен миколайчик має таку змогу подарувати кожній дитині невеличкий подаруночок і зробити хоча б трошки щастя і радості в їхньому житті. Близько 3-ї години дня парад підходить до площі Народної. Тут 450 дітей із усієї області. Це багатодітні, малозабезпечені діти учасників АТО, діти, котрі, значить, постраждали батьки від АТО, тобто пільгова категорія дітей. Я допомагала в школі, і в мене в щоденнику відміно на 11-12. Я дуже добре в школі вчуся. Дітям показують виставу. На сцені актори Закарпатського театру «Бабка». Наприкінці на сцену виходить Миколай. Добре бачить вас! Цей казковий, світлий час! Присутні на площі починають зворотній відлік до запалення ялинки.